мітусів. Наш сьогодні урок про народження Ісуса. Сьогодні народився Спаситель, який є Господь. Що означає Різдво Христове? З якими чудами пов'язане? Різдво Христове, або як його в народі називають Коляда, це для більшості дітей довгожданне свято. Вони з нетерпінням чекають його і з захопленням діляться секретами та планами щодо нього. Проте для багатьох дітей правдиве значення Різдва невідоме, бо воно затьмарюється іншим сприйняттям цього свята. Що ж означала зірка на Різдво? Вона привела всіх до Ісуса. Зробіть усі вдома зіроньку, і хай вона вам нагадується. Той із вас збирається їхати кудись на Різдво? Скільки часу займає ваша подорож? На якому транспорті ви їдете відпочивати? Ви б хотіли подорожувати пішки? Скільки це зайняло часу? Може, ви хотіли подорожувати на ослі? Це швидше, чим іти пішки. Уявіть собі. Одного дня, уявляйте собі, виникає нагальна потреба вирушити всією сім'єю в далеку подорож. Відмовитися від неї неможливо. Тато перевіряє машину і виявляється, що вона не заводиться. Вернувшись в хату, він телефонує знайомому механіку, але того нема вдома. Тоді тато телефонує в аеропорт, але літак вже переповнений і всі квитки продані. Автобуса також не дістати. Єдиний наявний транспортний засіб – це кінь. Отож, тато вирішує, що мама їхатиме вверхи, а решті сім'ї тато каже йти пішки. Чи сподобалося би вам так подорожувати? А тепер уявіть, що ви прибули на місце призначення. Втомлені, брудні. Ваш тато йде запитати, чи не знайдеться вільної кімнати в готелі. Але готель виявляється повністю зайнятий. Єдине місце для ночівлі – це хлів. Чи сподобалась вам така подорож? Подібне сталося з Йосипом та Марією. Зараз ми дізнаємося, що у них сталося. Одного дня Бог послав свого ангела Гавриїла до Марії, молодої дівчини, яка жила в місті Назарет. Гавриїл сказав Марії: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Марія стривожилася, почувши голос ангела, і думала, що мало б це означати. Тоді Гавриїл каже: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. Ти будеш матір'ю, ти народиш сина і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і назветься Сином Всевишнього». Марія відповіла: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І ангел відійшов від неї. А що ж ангел сказав Йосипу? Марія була зарученою з чоловіком на ім'я Йосип. Він був доброю людиною і дуже любив Марію. Однієї ночі ангел Господній з'явився йому у вісні і сказав: «Йосипе, не бійся прийняти Марію як свою дружину. Вона стане матір'ю через силу Святого Духа і народить сина, а ти даси ім'я йому Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їхніх». За багато років до Йосипового сна один із Божих пророків передвістив ізраїльському народу, що Бог пошле свого сина в цей світ як малу дитину. Пророк казав: «І дадуть ім'я тій дитині, що означає з нами Бог». І тепер настав час, щоб ця чудова обітниця виповнилася. Йосип повірив ангелу і одружився з Марією. Вони стали жити в Галілеї. Що ж було далі? Галілея була однією з провінцій Палестини.
А Палестина – це та сама країна, яку сьогодні називають Ізраїль. В той час Палестиною керували римляни. Люди мали виконувати всі накази Римської імперії. Кесар Август був тоді римський імператор. Від нього вийшов наказ, щоб всі в його імперії пішли в місце свого народження і записалися для сплати податків. Йосип, наречений Марії, походив з дому і роду царя Давида, тому він мав йти до Віфлеєму. Віфлеєм був знаний як місто Давида, тому що він там виріс. З Назарету до Віфлеєму було далеко, і в ті часи не існувало ні асфальтних доріг, ні автомашин, ні потягів для подорожей. Мабуть, Марія їхала на осляті, а Йосип йшов біля неї. Легка ця була подорож для Марії. Ісус мав от-от народитися. Нарешті Марія з Йосипом прибули до Віфлеєму. Було їм приємно, що далека дорога вже закінчена. Проте скоро виявилось, що для них немає місця, щоб переночувати. Багато інших людей також прибуло, щоб платити податки. І всі місця в гостиниці були зайняті. Гостиниці того часу були маленькі, як тепер наші мотелі. Власник гостиниці не міг знайти вільної кімнатки для Марії і Йосипа. Але, будучи доброю людиною, він запропонував хлів, куди заганяли пастухи свої отари. Там було брудно, і запах там був не дуже, але іншого місця не знайшлося. Це наче була добра подія, Ісус народився! Бог послав на землю свого сина, як маленьку дитину. Марія сповила дитину м'яким пелюшками і поклала в ясла. Марія і Йосип надзвичайно раділи. В тій стороні на полі біля Віфлеєму були пастухи, які вночі стерегли свої отари. Раптом на нічному небі вони побачили ангела Господнього. І ангел сказав пастухам: «Сьогодні народився вам Спаситель!» І раптом на небі з'явилося багато ангелів, що співали хвалу Богові. Пастухи дивилися з великим здивуванням. Вони поспішили до Віфлеєму, щоб побачити, що ж там сталося, про що звістив їм Господній ангел. Пізніше, коли Йосип з Марією вже перебували в одному з будинків Віфлеєму, до них Бог прислав з далеких країн сходу мудреців, які принесли Ісусові дари. Бог засвітив тоді спеціальну зорю на небі, яка своїм світлом провадила мудреців додому, де був Ісус. Мудреці пройшли довгу дорогу, щоб поклонитися цьому новому царю, який прийшов на землю. Попросіть батьків, щоб вони вам прочитали різдвяні історії. Надіюсь, ви дізнаєтеся щось нове про Ісуса. А тепер дайте відповідь на запитання, як було звати ангела, який сказав, що народиться Ісус. Чому Марія з Йосипом прийшли в Віфлеєм, де їм прийшлося ночувати? То прийшов привітати Ісуса з народженням. Забувайте правдиве значення Різдва. Зробіть гарні листівки і розкажіть усім, що Ісус народився. Ісус прийшов на землю, щоб бути нашим Спасителем. Він нас так сильно любить. Він прийшов, щоб дати нам можливість стати членами Божої сім'ї. І найбільше, що ми можемо дати для Ісуса, це нашу любов і наше життя. І коли ми так зробимо, то отримуємо найкращий різдвяний подарунок, який тільки може бути, а саме самого Ісуса Христа. А ще в різдвяні дні приємно давати подарунки. Люди з нашої церкви приготували іграшки в інтернат. Ви бачили, які дітки щасливі.
як приємно робити такі сюрпризи. Пам'ятайте, добро повертається. Давайте подивимося разом, як ми збирали подарунки в інтернат. Ось тільки ми отримали записок від дітей. Вероніка – дошку. Федя – робота. Настя – конструктор. Льова – машинку з пультом. Віка – ляльку з одягом. Дякую всім людям, які допомогли зібрати подарунки. Тепер запакуємо все для діток. Чую любов Ісуса. Слав'ємо його! Пока-пока, до нового Ісуса!